цим вітанням, колеги і коліжанки. Нахожуся в Італії, недалеко від 22-ї автостради, в Бальзано, прямо пішла 22-га, а я повернув так направо, тобто в мене отам от зараз 22-га автострада, тут 15 кілометрів 22-ї автостради. Сьогодні п'ятниця, і в нас з вами намічаються хороші вихідні. Тобто в мене п'ятницю я стою от півдня, зараз 3 часа дня. Суботу стою, в неділю загружаємося. У нас там такий маршрут буде бомбезний, я вам потім покажу. Трохи тяжовий, але бомбезний. Коротше, проведемо з вами вихідні, трошки вам пусяжної тематики в ленту. Зараз будемо готувати їсти. Приїхав я на паркінг, ну такий, плюс-мінус нормальний паркінг, але от грузовий закритий. Поэтому прийшлося так тут оставати. Вон комплекс, там ресторан, туалети. Такі. А я так в самом кінці під забором піпнусь. Чого? Тому що тут дерева і тіньочок. Тому такі діла. Коротше, почав я вже розкладуватися. Зараз будемо готувати їсти. Будемо салат робити з кукурузи, з ковбаски копченої, з салямі, з майонезом. Ну, коротше, нормальний буде. Ага. А ні, все, все взяв, все, бо я думав, що забувся щось. Оп, коротше, почав розкладатися. Сьогодні можна трошки розслабити булки. Взяв півоса, так як мені ж стоять п'ятницю, суботу, неділю. Тому трошки алкоголя можна. Воно якраз до понеділка там все вийде. Хоча алкоголь це погано. Взяв фісташки, два різних хамона. Бомба. Коротше, салат буде ковбаса, салямі, сир натертий, кукуруза, майонез і щось там ще забувся, що. Коротше, ладно, що. Будемо кришити салат, будемо потрошки готуватися. Проведемо з вами вихідні і ще й понеділок поїдемо в трасу, покатаємося. У нас гори будуть, красоти просто неописуемі. Так, перше. Колбастер. Накришив. Так, ще треба трохи. Так, до ковбаси, до общого місілова відправляється салат і перчик. Так, відправляємо в це місілово кукурузку. Далі відправляємо все це місіво, яйця. До цього всього формаджо, сир тертий і цибулю. Теж відправляємо і сюди ще в це місілово часничок. Останній штрих. Майонез поперчив, посолив і тепер мішаємо. Що, така от красота вийшла. Ковбаска, салатний перець, кукуруза, цибуля, часничок, майонез. Одне, що, ребят, нема в мене. А, і сир ще. Хай це все, бо сир мілко натертий я купив. І треба время, щоб він трошки розтворився. Одне, що немає гірка. Погано, звісно. Ну, нічого страшного. О, бляха, на вулиці пече, капець. Тупо стою один, як сирота. Ой, гори, гори, гори. Красота. Коротше, зараз не знаю, що. Хотів зробити толчонки картошки, але, мабуть, ми оцю картошку, бо я купляю таку. Ось вона помита вже. Я її зараз поріжу, мабуть, дольками. І зробимо, ну, по принципу, картошка по-селянськи. Тому що якраз під оцей салатик, ми її зараз в холодильник, хай він настаюється. І буде просто бомба. Все. Зробимо. Спершу додав перця туди і перший раз додав часника. На самом деле бомба. Коротше, зараз що? Ставлю салат в холодильник, доріжемо картошку, робимо картошку, буде якраз бомба. Коротше, що? Картофандель у нас уже готовий. Така от красота.
по-селянски. Кепчук есть. Майонез есть. Буде, короче, бомба. Обожаю картофан с кепчуком. Салат у нас готовий. Поэтому на вихідні у нас їсти є що. І навіть на понеділок теж. Поэтому основну роботу ми зробили. Завтра перебрати цей весь хлам, там капець, що робиться, перемити все. І, в принципі, все. Можна отдихати. Заліпаю відосик. Зараз буду монтувати відос на ютубчик, який ви вже бачили. Поэтому, в будущому рівні. Приїхала польська фура. Слава Богу. А чого слава Богу? Тому що після обід сонце там. І в мене виходить отут тіньок. А з утра сонце там. І якраз коли буде сонце там, мене тут закриватиме фура і в мене буде тіньок. Тому вдачно я припаркувався. Так, у нас уже вечір, уже якраз світ включився автоматично. Повод перевірить освещение. Якщо не підписані, ребят, підписуйтесь. Дневник водителя, драйвер Дєрі. Все работает. Работает. Опа. Бля. О, работает. Все, вечерний осмотр закончен. Доступу до магазину зі сторони брами не буде, тому що я щось не сильно поняла, гуділа дрель, ти бачив? Но. А вони з гіпсокартону стіну встановлювали. Там висіла штора, але буде з гіпсокартону стіна. Так що каже по оренді, що? Доступ до туалета. У них будуть свої двері, вхід до туалета. У нас будуть свої двері, вхід до туалета, але туалет один на два приміщення. А вони готові з цього приміщення, на 12 число мені освободить це здання? Ага. Ну що, колеги, всі чули, я предварительно, ще не на 100%, але вроді як знайшов, чи ми знайшли, здання нам під оренду, скажімо, щоб хімчистити там машини. Про це я розкажу в следующому відео, це ми винесемо в окрему тематику, це так, предварительно, що вроді як знайшов, в аренду здання. Так що такі діла. В общем, що у нас робиться? У нас уже понеділок. Я вже стою на загрузці. Мене вже загрузили. Віталій, город Лана. Простояв я всі вихідні. Коротше, що я хочу сказати? Я заболів. В п'ятницю я вже кашляв, вже горло перчило. З самого утра, а в суботу, ребят, я жодного разу, навіть не раз то в туалет сходив і все. Я більше суток нічого не їв. Температура гатила така, що приходилось вже в неділю витягувати, знімати постіль, міняти на другу, тому що та була настільки промочена, що просто капець. Потом так заливало. Тече пот, жарко, холодно, хрен пойми, таке робилося, коротше, звалило мене. Вчора випив пару пакетиків Німісіла, не знаю, дало воно щось чи не дало, цю ніч я хоча б поспав уже, бо ту ніч пройшло все крутився, не міг спати, то машину заведу, щоб включити кондиціонер, то заглушу та вкриюся одіялом, коротше, так ковбасило, так глючило. Мільйон снів за ніч, все в перемішку. Коротше, такі глюки ловив. Ладно. Коротше, зараз що? Жду документи, вже більше часу мені не дають
інвойса. Коротше, маршрут у нас буде такий собі. Ну, так, зараз, де воно? От так от у нас буде маршрут. Так, моє містоположення. Коротше, такий от маршрут. Коротше, полурак, полу щось не пойми. Коротше, спочатку ми їдемо з вами через Мілан в сторону Туріна. По дому ходимо вправо на Шатійон. Сюди в сторону тунеля Монблана. По яка там А40 чи яка? Ну, зі сторони. Коротше, Е20. А5 зі сторони Італії. Потім вертаємось назад до Туріна, їдемо в сторону Бріансона, ну а з'їжджаємо на СС-25 в Сузі, сюди через 10.06, хто знає там, де озеро в горах, моє любиме місто, кстати. І туди вже їдемо в сторону Шамбері, і з Шамбері уходимо на Женєву, завтра там розтаможка. Чого ми їдемо в сторону Монблана, бо там у нас зараз загрузка, за Міланом затаможка перед тунелем Монблан там. І їдемо вже на розтаможку сюди під Женєву. Коротше, такі от діла, такий план. Коротше, не пройшло 10 год, як дали нам документи, ЦМРка є, інвойси, делівери. Слідимо за тим, щоб в ЦМРці в нас, якщо є делівері ноут і інвойс, щоб в ЦМРці були указані в доповнительних документах, це графа 5, приложених документах, щоб ми указували номера наших приложених документів. Це обов'язково, даби не мати проблем, тому що особливо в Італії за це можна вихватити тисячі євро штрафу, якщо в ЦМРці буде десь якийсь косяк. Коротше, їде в мене 170 кілограм, в принципі, нічого такого. Летим, виїжджаємо. Мені до першої затаможки 469 кілометрів. Мені написали, що я сьогодні должен був бути там на 2 часа дня. Але в мене Google карти показують на півтретього. Ну, буду я десь около півчетвертого, десь так. Бо ще заправка по дорогі. Такі діла. Так що, в принципі, летим. Як можна швидше. І потім, завтра в нас вже друга. Але затаможка, а розтаможка. Зараз загрузка. Затаможка. Потім розтаможка і вигрузка в Женєві. Заїхав вже на заправку. Боже, топлива галяки, а ще сьогодні їздить і їздить. Боже, як я заріс, це капець. Звалила ця хвороба, навіть не побритися, нічого не зміг. Блін, ще 275 кілометрів до затаможки. Бачите, через Мілан. От Туріна вправо, тут затаможка, потім вертаємось до Туріна, їдемо сюди, і отут до Сузи, і пішли горами. Проскакуємо Мілан, як не странно, дивичі буха йобана. Ох же ж, сука, і чіпуха, блядь. Ох же ж вони їздять, ці макаронники йобані. Міланчик. Все прекрасно, все, нот, блядь, хамуха, ця ментальність, це поведіння чоловічеське італьянців, ну, далеке, як воно, як на мене, от поняття європейці, блядь, це обізяни якісь. Ну, це їхні ці,
водительські навики, оця манера вождіння. Боже, до цього я поначалу, коли почав їздити, я думав, що і привикну. Це просто друга країна, тут так їздять там. В общем, думав, що привикну. Ребят, скільки год я сюди їжджу. Не привик. Абсолютно не я. Їде в правій полосі чи в лівій. Ти не знаєш, що він може зробити от через мілісекунду. Тобто ти дублі не відстрелюєш. Тут не то, що ти не можеш предугадати. Ти не знаєш, коли б надо, ну пора, да? А через сплошні, не сплошні, всякі. Як угодно, абсолютно. Як угодно. Вліво, вправо. Через всі полоси прохірячить. Оце вони в цьому мастера. Нельзя до цього привикнути. Короче, що у нас телепас? Погнали. Ці щось не спішать. Блять! Та стой! От це те, про що я казав. Якого хуя тобі не їхалося в правому пасу? Ага, ну понятно, бо там очередь. Ой, хаос, хаос. Що тут можна сказати? Ребят, вибачаюсь за мат, но если... Я така людина, що мені время от времени надо дуже крепко виругатися или... В общем, высказаться, да, и тогда я себя буду чувствовать хорошо. Поэтому сорю за нецензурную лайку, такую, да, лайтовую. Короче, интересная ситуация, ребят, рассудите, как бы вы поступили. Переди мной такая дилемма. Короче, дивите. Я лучше вам на картинке покажу. Вот. Отута, от де точка, тут в мене затаможка, і я маю вертатися до Туріна, отак, об'їжджати через Шамбері і їхати до Женєви. Но через Турін тут по автостраді, і там далі Ландом. Ілі є варіант поїхати отак, от. Не вертатися до Туріна, а поїхати на простець, так сказати, да? Прямо в нас тунель Монблан, ми на нього не їдемо, ми уходимо вліво і уходимо горами. Сюди мені 250 км. В округ 450. Як ви думаєте, отут, в цьому місці, де ми уходимо вліво від тунеля Монблана вверх, от отут, от на цьому повороті, отут в нас Куршавель. І ніхто не знає, чи я проїду туди бусом, чи ні. Тому що ніхто туди не їздив. Ребят, а ну, і зараз тут така дилема. Шеф не проти, щоб я рискнув, но мені утром треба бути на розтаможці, тому що мені до 12 треба в Женєві вигрузитися. Якщо я впруся в якийсь тупик, або там буде сніг, або що, хоча зараз ніяких признаків навіть нема, якщо що, то не сніг, то хмара. То мені прийдеться терять время розворачуватися і їхати сюди, де я зараз назад, через Турін, і їхати по кругу. Тобто я не буду спати. І по суті переді мною є вибір або рискнути перший раз в своєму житті поїхати сюди через Куршавель, знаючи, що це курортне містечко і там жорсткі серпантини, мені щось так кажеться, що десь я можу впертися і не проїхати. Або десь запрет якийсь, або снігу може десь далі завалене. Я не знаю. То, яке я рішення прийму, я вам скажу пізніше, а ви зараз поставте відео на паузу, напишіть коментарі. Попробував. Мені, якщо чесно, дуже, дуже інтересно. Ну, прям дуже інтересно, тому що той дорогой, якою я не їздив, я хочу поїхати. Тому що вже дуже мало осталось дорог, де я ще не їздив тут. І прямо дуже хочеться оцей маршрут пробити. Ставте на паузу, напишіть, яке ви рішення прийняли. Рискнули, поїхали або ні? Короче, під'їжджаю вже десь до
Так, Монблан. Тут, тут йде Монблан, я знаю. Десь тут мені показує моя таможня, а я поки тим часом собрав консиліум колегу там по фірмі поляк. Він робив весельки і в другій фірмі великій робив. Поэтому він зараз прозвання колег і рішає. Короче, по поводу прийнятого мною рішення. Ребят, возможно, воно буде саме тупориле, саме ошибочне, саме кончене за всю мою бусяжну кар'єру. Среди двох виборів поїхати трошки далі, ну, хорошою дорогою, да, сравнительно, через Турін, і поїхати через жопу, тобто горами, он уже появляється сніжок. Звісно ж, я вибрав поїхати через гори. Короче, тут реально буде дорожка весела. Чого я її вибрав? Ну, звісно, чисто для того, що я знімаю відео і щоб просто показувати вам ці дороги, що і як. А чим я ризикую? Та, по суті, тільки своїм временем. Тому що, якщо я зараз піднімуся десь в гори на якийсь участок, доїду десь до Куршевеля, і там буде перекрита дорога, мені прийдеться вертатися назад, тобто я потеряю десь 5 часов времени. Тобто я буду їхати не до 8 вечора, а буду їхати там до часу, до 2 ночі. По топливу я шефом договорився. Я говорю, давай, якщо в горах закрито, я тоді, ну, типа, щоб не, на мене не наїхали по топливу, я тоді вернуся. Ну, короче, по суті, я грошима нічим не ризикую, тільки здоров'ям, нервами, да, тому що непонятно, що мене жде в горах, тим більше на цьому частку, де я, про який я нічого абсолютно не знаю, у нас ніхто тут не їздив, ніхто не знає. Горіта, шеф горіта, я балакав, горіт, знайомим, а він, горіт, вообще питає, горіт, а там що, їздять буси? Тому що нам треба аж за оцей перевал, ну тільки он далі, от іде горний хребет, і нам за ним туди вліво треба нирять. Ох, там і снігу. Ой-ой-ой, я думаю, буде прикольно. Короче, да, возможно, це самий кончений вибір, неправильний. Ну, ми знімаємо відео, нам треба якась тема, людям треба розговорювати, людям треба треша. Но і для мене це нова така цікава страничка, скажімо так, в моїй скучної пустяжної житті, тому що коли ти вже все об'їздив, їздиш одними і тими самими дорогами, задоволення нема, от їзди абсолютно ніякого. А тут є можливість проїхати новими дорогами чи новою дорогою, і при тому всьому зробить пользу, що і он шеф узнає, і фірма моя узнає, логістика узнає, чи можна сюди проїхати, чи ні. Бо логіст написав, логіст оцієвся сразу, він пише, суддя по тому, як виглядає дорога по Google картам, рід, я би туди й не їхав. Ну, думаю, ти, от, є поговорка, умний вгору не пойде, умний вгору обійде. Так от ця поговорка не про мене абсолютно. Абсолютно не про мене. Я поїду вгору. Короче, не будемо придавати великого значення. Це, по суті, обична їзда, обичні гори. Що ми, з серпантинами ніколи не їздили чи що? Та чим нас можна налякати? Я ландами їхав від Тулузи сюдою до Санремо ландами. Всі знають ланди сюдой низом, через Марсель, сюдой понад морем, через Монако. Тут же ж, ну що може бути ще страшніше? Поэтому їдемо. Короче, дивлюсь пруті, автобуси, все щось пре. Ну, видать, не в курсі, що, ну, не автобуси, а ці автодома, короче, туристи. Пруть на Монблан. І не в курсі, що він закритий з сьогоднішнього дня. Я не знаю настільки, але з 2 числа от він закритий. Ми то знаємо, бо цим автобусом то він точно не проїде туди, де ми будемо їхати. Ну, там ще не факт, що і ми проїдемо. Коротше, якщо що, це ця дорога, от Е25. Перед Туріном, як з Мілана їхати, що перед Туріном ходить вправо на Монблан, короче.
Ну і нам отак от мені рисує. От бачите вправо, оце от показує, що Монблан закритий. І от наші, собственно, гори. От наші красоти. Гляньте, а тут їх капець скільки. Коротше, ладно, не будемо ми на цих мелочах зациклюватися. Їдемо через 1.5 кілометра, вже з'їжджаємося з дороги. І вже... Коротше, в принципі, нам тут до Франції, по суті, ще 30 кілометрів. А якби поїхали туди через Турін, то до Франції нам би було їхати ще часа 3 десь. А тут доїдемо за час. Ну а чо через Францію? Тому що заїзд у мене на границю, де Ростомушка, через Женеву. Там границя Бордонекс, та, или як, вроді якось так називається. Я думаю, мені з тої сторони треба зі сторони Франції заїжджати сюди, на швейцарську таможню, зі сторони 41-ї автостради, яка переходить в першу вже в Швейцарії. Вже воно стоять значки, які, що в'їзд запрещен. Ага, ні, то не туди. То нам... Ага, нам не туди. Начинаються. Ха-ха! Перші наші триколяси. Блядь, як я бажаю оце таку дорогу. От хто привик їздить автострадами, хто любить тільки їздить автострадами, ніколи оцього вкуса не почувствує, цього кайфа. Як же ж красиво їхати горами. А ви що? Та хай би я кожен день так їздив. Хай би раз у неділю виводили б мене в цивілізацію, зробити чисто закупи і все. Ну так, 8 градусів підйом. Ну тут ще херня. Небагато. Так, ну повороти що? Ну повороти... Та! Тут повороти, ну почти. Ну так, да, через всю дорогу, звісно, можу заїхати. Але нічого страшного. Ну тут я вам скажу, снігу в горах, кажеться, ну як видніється, побільше. Куди побільше? Чи ближче під'їжджаєш, тим більше снігу. Оце серпантинчики. А ну, другою. Та! Вообще на ізі. Та ні, ну кайф, поки місь кайф. Там, звісно, з французької сторони трошки пожорстче буде. Але поки місь на ізі, вообще. Ох, йолки. Ох, я вам хочу сказати, тут тунелі на цьому частку. З жорстким перепадом висот, аж... В ушах так тріщить, капець. Так, їдемо вверх-вверх, потім вув, різко вниз. Коротше, ну такі перепади солідні. Поки місь бусів чогось подобного я тут ще не зустрів. Дивіться, які склони файні. Такі пологі. Можна було б вибратися. Тобто при желанні реально можна піднятися. Все травички встелені, нормальні. Я їду, просто кайфую. У мене челюсть відпадає, скільки їжджу, і я не перестану оцією красотою милуватися. Ніколи не надоїсть і ніколи не... Ну, не притреться, так сказати. Та що кожен раз їдеш як перший. Коротше, не знаю, не бачу я поки місць на даний момент нічого особливого, крім красот, красотіщих. Було пару міст, де даже за два рази я не влазив в этот, ну поняли, в цю в загагуліну, коротше, в серпантин. Ну, типа, що прям сверхъестественного, ну, поки місць нічого. Мені ще 4 кілометра до Франції, вже будемо заїжджати. По суті, ну та серпантин, ну та дорога, не автострада, але... Кромі красот, я ще поки нічого не побачив. Високо трошки піднімаємось. В ушах скриготить з якоюсь періодичністю. І таке чувство, наче аж
аж дихалку, як щось забиває, типу як важче дихати. Це може сама накрутка, але... Але в гори реально високо піднімаємося. Бля, зараз у вухах скриготить, капець, тріщить. Перепада давлення. Ой-ой-ой. Розходимось. Ух, бля, чуть правою стороною не чухронув. Ну так, є опасненькі моменти, такі неприятні, я б навіть уточнив би. Ну нічого. Просто не спіша акуратно їхати і все. Підйомники, я би піднявся туди нагору. Статі, що є і ще чувствується, так це спадок температури з 35, що було в Італії, ну там, на низу, і вже 13 градусів тут, а в горах, і температура продовжує, ну продовжує падати. Так, трошки стає прохладно. Озеро теж от в горах. Красота неописуема. Уже перед заїздом у Францію чуть-чуть вужча стала дорога. Уже трошки важче розминатися. Ну все одно ще, по сравненню з тими, якими я їздив, то це ще автострада по ширині. Так, десь ми зараз повинні вже у Францію заїжджати. Так, де це у нас знак? Ох. Вузенько. Нічого не скажеш. Так, мені б треба був би магазинчик. Давайте от сюди заїдемо. Мені треба в магаз. Коротше, закриті тут магазини. Вон. Та що нема. От, кстати, в нас і границя отака. Фух, охренеть. Я вам скажу, все-таки ніфіга дихалку забиває. Трохи є. Ще й гарно так. Ага, он показує Франція. От і все, ми піднялись. Ну тільки ж он справа, он бачите, справа гори. Де це? От. Уже хмари. Тобто, по суті, піднялись на висоту практично з хмарами. Я не їздив такою дорогою, і я повний в впечатлені. Просто ви подивіться, вон, а от прямо, де дорога закінчується, як будто обрив іде. Зараз побачимо, що там. Але кайф, та ти що? Що б я так жив? Чи що б я тут жив? Дорога, звісно. Ах. Ти що, люди все фоткають? Та, понятне діло, є що фоткати. Ну, тепер, мені кажеться, сложніше. Це спуски. Ох, бо спускатися, що правильно? Димляться тормоза. Ну, я думаю, потихеньку ми не спішимо. Боже, яке тут все зелене, яке воно тут все красиве. І це ще пасмурно зараз на вулиці. Нема сонця. Представте, який би епік був, якби було сонце. Ну, правда, в Італії отут хоч отбойники стоять, хоч дерев'яні. Так тут взагалі нічого нема з французької сторони. Тобто прощолка, все, попиздив прямо. Охренеть. Да. А я ще скажу чесно, боюся висоти. Люблю, ну, нравиться в некоторих случаях іспитувати оце чувство, но в общем, то боюсь. Ти їдеш, як будто десь на краю землі. Просто подивіться, який епік. Охренеть.
Я вам не можу передати ці враження, тому що, Боже, їдемо по краю. Я в ахері. І ніякого заборчика. Охрініть. Дідушка тупить. Фух, а там он десь далеко внизу якийсь город. Бляха, він так далеко внизу, що його почти не видно. Ух. Охрініть. Геть, ребят, емоції. Як би воно вже все, що спереді щас не було, яка б дорога не була, воно все окупилось уже. Оцими емоціями, оцим захватом, коли боїшся висоти і їдеш от по краю, це просто не передати ці ощущення. Просто трындець. Ну давайте остановимось. Ух ти, блядь. Вау, дивіться, як далеко. Короче, от їду, спускаюсь уже цими кренділями. Не знаю, хто їздив дорогою з Туріна, наприклад, десь до Шамбері, там, в сторону Ліона, через СС-25, здається, да? Тут СС-26. Короче, по 10.06, здається, вже з французької сторони. Той зна, той представляє, тільки безплатною дорогою, я маю в виду, Ландою, той представляє, що це таке. Тобто тут, да, трошки хуже, тут трошки, ну, временами вужче, і тут в разів 5 більше серпантинів, типа, ну, щоб набагато довше підніматися і набагато довше спускатися. А так, в общем, тобто вони в мене от уже по суті закінчуються, і я виїжджаю на N, тут де вона, от, N90. Ну, тобто по суті я їх почну 5. За скільки? За 2,5 часа, грубо говоря, я підняв, спустився. Та проїхав я 50 кілометрів за цих 2,5 часа. Ну, по факту, небагато. У мене було 205. А зараз осталось 150. 55 кілометрів за 2 з чимось часа. Ну, в общем, ну, красиво ж. Блін, не знаю. Тепер я розумітиму, що сюди можна їздити. Зимою однозначно, тут перекривається дорога, бо я проїжджав, була парочка шлагбаумів, видать, на різних участках перекривається все. Але, в общем, типа, до ранньої зими, до снігів, я думаю, можна їздити без проблем. Номер дороги тут D1090. Короче, нормальна тут дорога, да? Нема отбойників, временами стрімновата. Ну да, це мелочі житті, в принципі. Зато така красота. Ну, іменно коли перший раз ще все по-другому, так не знаю, ну класно. Тому що якби я їхав туди до Ліона горами, сюди от Туріна, ну їздив я вже туди, і те озеро моє саме любиме в горах. Ну якби, ну був я, хочеться в цій роботі спитувати нові ощущення якісь, бачить нові дороги. В цьому весь інтерес, коли ти кудись їдеш перший раз, і все. І, в принципі, я не жалію, що я прийняв таке рішення сюди поїхати, тому що тут, в принципі, дорога окей. Обалденно. Считайте, що автострада. Он 70, 80, 90. Зараз оттормажуємось. Короче, бомба. Все, тормозим. Хватить шутки шутить. Все, виїхав я вже повністю згору, вже ми спустились, вже їдемо по ущелью, типа, 1090 дорога, і от переходить вона вже, ага, от вже вона N90. Тобто вже націоналка нормальна, прикольна.
якраз залишилось мені 140 кілометрів. По суті, такою дорогою. І так як я з грузом, я ближче до швейцарської границі вискочу на 41-ва, там здається, автострада французька, на платку. І подивлюся так, щоб паркінг був, і буду ночувати на платній автостраді на паркінгу. Тому що на границі, я не знаю, буде закрито, відкрито, там без поняття. Тому, ну, якось так. Поки їдемо, все чудово. Але приїду трошечки пізніше, бо мені срочно треба випити кави, бо мене вже трусить починає. Я сьогодні ще каву не пив, і я хочу дуже сильно кави. Тому зараз будемо шукати, де його каву взяти. Так от, з лівої сторони у нас вже пішов Куршавель. Там буквально кілометрів, не знаю, 8. І починається цей курорт Куршавель. Хороша місцинка, але їхати сюди, не знаю, тут точно після такої дороги, поки сюди доїдеш, то треба віддихати. Таке собі. Ну, їдемо, дорога хороша вже, прямо вже отлічна. Летимо, 111 кілометрів всього залишилося. Так, кави ж не знайшов, де стать попити. О, боги, хоч якась заправка у нас по дорогі. Бляха, тепер що, я не вийду відсюди? Так, а що у нас тут є, ці кофемати, чи хоч щось, людоньки, яка вихо? Що я можу сказати? Мій день спасен, йопта. Фух, наконец-то. Боже, який це кайф. Перший глоток кави за день. Я то, ребят, кавою не увлікаюсь, прям що по день, в день по 10 раз. І в основному я то сам заварю, у мене зараз просто води немає. Нема де набрати тут по дорогі. І не можу заварити. Раз у день я п'ю стабільно. Но сьогодні я ще не пив. І цей перший ковток кави. Це просто... Вам просто не передати, що це... Що це за кайф. Чи ладно, їдемо. Так що, погнали. О, дивіться, паркінг. І стиралочка є. Ланда НК, Н90. У німцях побачите таке? Ага, конечно. У німцях то й на автохофах в основному не роблять ті машинки. А тут, пожалуйста, он, обичний паркінг при автостраді. І це не паркінг, це заправка. Це навіть не паркінг. Тут нема для грузових місця. Чисто такий карманчик. А зараз за 5 кілометрів буде такий вже більш здоровий паркінг. Не за 5, за скільки? За 2 кілометри. Тобто от вам і Франція різниця. Я говорю, що і буду казати, Франція в їзді куди круче, як Німеччина. У Франції себе набагато більше можна чувствувати спокійніше. Понятно, що при желанні і в будь-якій країні можна бути і чистеньким, постіраним, але в общем без проблем з цим можна справитися у Франції. На Ланді, возле любого Леклерка, да, чи Інтермарше, стиралки, просто не останавлюйся спеціально готовить їсти, а потім там їхати стиратися. Плануєш так, щоб заїхати, закинути вещи на час, і в це время готовить їсти і обідати, наприклад, або вечеря. Да? І таким образом ви і пообідали, чи повечеряли, і у вас є і вещи постирані, чисті, і тому подобне. Німцях трошки в цьому плані тяжеліє. Блін, зараз от вийшло сонечко. Красиво, дуже красиво. Блін, ребята, я кайфую від цієї дороги. Я мільйон раз би ще повторився. Жаль, що тільки нічого не зміниться цього. Але, блін, ну кайф, я вам кажу.
трошки щось мене опять начина далі брати простуда. Наверно, падло, кондиціонер вилазить боком. Чую опять. Ну, може, ще температури нема. Але бере гарно. Вже насморк. Чихать починаєш по 5 раз підряд. Давай. Капець. Ладно, їдемо. 97 кілометрів до цілі. Дивіться, красотіща опять у нас. Що ж це, Боже, зі мною сьогодні робиться? Красота на красоті. Правильно назвав. Ой, клас. Та ви що? Це бомбезно. От в таких, при таких видах і роботать хочеться, їздить, йопта. Це не Німеччина закатана в бетон. Хоча хтось любить і по Німеччині їздить. По автобанами, йопта. Це не зрівняється взагалі ніяк. Залітаємо на платочку. Так, що в нас тут? Чо, блядь? Да ну нахуй, 21 євро. І чо, блядь, здуріли чи що? Слава Богу, що тут хоч нема движення. Бляха, це трендець. Так, а куди тут? Так, так, треба перегрупуватися. Не сюди. Так, раз, два, три. Раз, два, ага, в цей виїзд. Сюди. Хорошо, що хоч там нема движення, то я швидко назад здав. 20 євро за 20 кілометрів. І що там, йобу дали? Ого, це б я зараз би влетів. 20 євро, ну, типа, окей, але я думав, тут буде за цих пару кілометрів. А я не пойму, чого, тут же ж нема ні тунеля ніякого, ні моста. Охренеть. Короче, що, їдемо одразу на границю тоді, а що робити? Та пішли вони нахер, чи ж, а я думав, виїду на платку, стану собі, там тих 5 євро буде стоять. А воно, оказується, не 5 євро. Бляха, слава Богу, що хоч движення нема. Так би, ну нічого страшного б не произошло, але ну 20 євро за пару кілометрів чисто, щоб на паркінгу стати, ну це дебілізм. Йопта. Їдемо так ще. 21 кілометр мені це вже сама границя із Швейцарії. Там на паркінгу, там можні десь і станемо. Блін, я не знаю, може мене глюкануло і там було 2 євро. Ну, треба передивитися з камери відос, тому що що це за 19 кілометрів? 21 чи скільки там євро? Ну це дебілізм. Ну реально такі цифри були. І показало, що третій клас, да, мене ловить як третій клас, бо висота 3,3. Чи мені подобається другий бус, який в нас на фірмі, що в нього агрегат втоплений, типа як верх, там де верхня полка, в нього її немає. Ну, є, але маленька, але там агрегат. І в нього йде як друга категорія. А мене як третю ловить, ну правильно, але 20 євро. Та я за двадцятку, блядь, ти що... мокрими трусами муху заганяю, що проїхати 20 кілометрів, ну капець, це ж не десь гори якісь, це нормальна от дорога, не де, не треба тунелями їхати, і тут нема, просто А41. Я не знаю, що це за прикол, тих пару кілометрів за двадцятку. Охренеть, на... можете передивитися, якщо на відео було видно, то передивіться, щоб конкретно розібратися, чи там реально була така сума. От ми і на 41-й автостраді, і не за 20 євро. Йолкін
Оце капець, оце, блядь, вони валять. Так, тепер головне, щоб нас в таке пізнє время о 8 вечора пустили на паркінг. Тому що я не знаю, як на цій границі пускають, не пускають на Бардонексі туди. Надіюсь, що пустять. А, так тут вообще на ізі, йопта, заїжджай не хочу. Куча міст.